Потенціал бізнесу, побудованого навколо виробництва цукрової вати, складає 90%. Уперше ласощі з'явилися у 15 столітті в Італії та були частуванням лише для обраних. Під час першої дегустації солодощів публікою виробники продали майже 70 тисяч коробок цукрової вати, заробивши більше 17 тисяч доларів. Процес приготування з того часу майже не змінився. На паличку намотується розплавлений цукор, який обертається з чималою швидкістю у спеціальній машині. Окупність такого бізнесу складає 2 тижні.